на годиннику 11:48. Ну і, коротше, це не дуже запланований відос, але що, я замовив ноутбук, і ми зараз сидимо на пошту. Його забирати. Пролунав відбій, того будемо збиратись. Одягаємо легендарну куртку, яка вже стала популярною за попереднім блогом. Наушники не розряжені, блін. А ще в мене є. Не кажи нікому про мої мрі, нехай ростуть, мов дикі квіти. Дивишся про мене злобо крізь ві, здіймаючи штормовий вітер. Ігнорую, чекаю ту вечір, розмов пропусте. Я одна умова проста, я дарую тобі серце та маю на увазі. Спокій мій понад усе, але в мені вогонь, що борів в душі весь час. Ну що, забрав я той, типа, ультрамега туповий. Ну, будемо, короче, йти і робити на нього обзорчик, можливо, ще щось навіть протестим ігор або з чогось іншого. Ну, подивимось, короче. Весь час, і нехай живе любов, море в тому не хоче. Сталеві нерви до біса, я просто змінив апартаменти на затишний будинок за містом. Безжальний графік концертів, дратуються фіти, прихильники втрачають соліста. Ну що, ось я й повернувся з ось цим ось чулом. Що про нього вам розказати? Ну, по-перше, в ньому стоїть відеокарта GTX 960M. На 2 гігабайта, якщо не помиляюсь. i7 процесор 6-го покоління, здається, і 8 гіг оперативки DDR4. І ось такий він тонючий. От просто і повністю металевий. Відкриваємо його. І нажимаємо, наприклад, кнопку. Я не хочу що там нажимати. Ось. І ось такий. Так, подивився в камеру. Чи знімає? Знімає. Ось такий в нього екран. Собственно. Я за цих 2 дні. Так, він саме в мене вже 2 дні. Навіть 3 дні. За цих 3 дні я встиг установити GTA 5. Need for Speed Most Wanted. І Minecraft. Ну, це не я встановлював. До речі, сьогодні дата вже 2 січня, того з Новим роком вас. Надіюсь, 24-й буде набагато приємніший і набагато кращий. А ми тим часом протестуємо, як, наприклад, він себе буде вести в GTA 5. Щоб ви розуміли, наприклад, на що він взагалі здатний. Ось так. Нажимаємо запустити. Ось якраз в ньому запускається GTA-шка. Перемкнувся на телефон, тому що в мене... В мене сіла камера. Ну і ось так він тягне GTA 5. Ну, тобто грати загалом можна. Цього достатньо. Пробуємо зараз якусь машинку свиснути. Це було боляче. Вали нахрен. Іноді бувають провисання прям дуже жорсткі. Собака. Він хоче зі мною побитися. Ну. В
можливо, ці провисання ми помітимо, але не знаю. Коли прям дуже сильно, секунд так 5, дуже глюче, от прям капець. Але потім воно знову стабілізується. Це буває дуже рідко, але мітко. От попробуємо зараз на швидкості просто врізатись. Вроді глюків ніяких не було. Ну тобто таку ігрушку загалом в принципі можна грати. Доволі комфортно, тягне, непогано. А, пройдемось по настройкам. Які тут настройки? Ось які тут настройки графіки йдуть. Повний екран, HD. Отак зроблю, щоб краще автоматично там виключено і все у нас йде стандартно. Тобто якщо... І все в нас йде на стандартах. На таких настройках якраз так і ця гра тягне. Перейдемо до наступної гри. А саме GTA... Ой. Перейдемо до наступної гри, а саме Need for Speed. Для этого вам понадобится машина. Много машин. По всему городу спрятаны самые крутые тачки. Сможете найти их вперед, за руль, чтобы получить такого зверя. Просто подъезжайте к точке смены. Город ждет. Ну и ось так тяне игрушка. А ну попробуємо побільше навантаження. Вроді нормально. Хоча мені здається, що в ній є якісь мікрофрізи. Графіка. Все на високих. Тільки освітлення середнє. Деталізація геометрії середні, а все остальне, ну, на високі. Ну, якось так. Можна на середній поставити, тоді, можливо, воно буде набагато краще. Ну, це не точно. Я не знаю, чи воно зберегло чи ні, але... Загалом тяне вона доволі добре. Але знаєте, я цей ноутбук брав не тільки для ігор, а загалом більше для серфінгу в інтернеті, якісь документи там посидіти, поробити, ще щось. Ну, тобто для звичайних завдань, звичайного офісного ноутбука. Чому саме мощніше? Просто... Ним користуватися набагато комфортніше. Він працює набагато стабільніше. Ну і да, в деяких місцях, щоб покатати якісь такі ігри, наприклад, та сама GTA 5 або Need for Speed. Ну і загалом все. Ну а якщо тобі сподобався відеоролик, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар. І до нових зустрічей!